Позиція по мінімальній зарплаті в 3200 більшість економістів оцінило негативно з точки зору того, що ми ще насправді негативний вплив від цього збільшення може бути і інфляційний, і створення очікувань серед пенсіонерів. І взагалі це досить ризиковане рішення. Тим не менш, прем'єр, ми спілкувалися і в колі експертів з ним, прийняв на себе суто політичне рішення. Він впевнений, що це спрацює в позитив, і він може дозволити підняти зарплату до 3200. Це його політична позиція. Він впевнений, що він зможе управляти всіма негативними ризиками, які виникають. Це діалог відбувся свідомо. Щодо інших категорій, зрозуміло, що пенсії підвищувати, змінювати можна лише в контексті пенсійної реформи. Зрозуміло, що наша сьогоднішня пенсійна система не функціональна. Тобто сьогодні дефіцит пенсійного фонду є величезний. Без проведення реформи пенсійної системи як такої, говорити про підвищення пенсій неможливо. От така відповідь.